Не сплатив сам, знімуть автоматично. На початку осені в Україні стартує нова система списання боргів з громадян. Вже за кілька місяців банківські установи зможуть автоматично списувати кошти із рахунків осіб, які заборгували державі. Це торкнеться тих, хто вчасно не сплатив за комунальні послуги чи не закрив питання штрафу. Як працюватиме новий механізм – дивіться далі. Ті, хто вчасно не сплачує комунальні послуги чи ігнорує штрафи за порушення дорожніх правил, від початку вересня вже не зможуть ховатись від відповідальності. За кілька місяців з їх банківської картки заборгованості зникатимуть автоматично. Українці до такого нововведення ставляться неоднозначно. Тому що люди навчаться користуватися власними бюджетами, розраховувати свої можливості і працювати на більше. Багато хто не може платити завдяки нашій державі. Старі люди, наприклад, пенсіонери не можуть заплатити. І ще з пенсії заберуть, то що їм вішаться? В новому механізмі юристи бачать як плюси, так і мінуси. Останні можуть постати у вигляді чисельних помилок на початку роботи системи. Можуть бути десь неповні дані. І, наприклад, якщо людей звати однаково і може виникнути якась плутанина, тобто можуть списати борги іншої людини з того, хто ні в чому не винен. Працівники банків запевняють, безладу не станеться, адже дані збирають ретельно, а потім ще й звіряють. Здебільшого таке практично неможливо, адже облік банківських рахунків і сповіщення по тій чи іншій людині здебільшого здійснюється за ідентифікаційним кодом. Він є абсолютно індивідуальний навіть для повних однофамільців. До системи вже долучилось 7 найпопулярніших українських банків, і їх список буде доповнюватись. Попередньо відомо, що працюватиме механізм за таким принципом. Кошти боржника спочатку заблокують на декілька днів, а пізніше автоматично знімуть. Запрацює система для тих, хто потрапив до єдиного реєстру боржників. На даний момент у ньому знаходиться 5,5 мільйонів боргів. Дуже великі суми люди заборгували, і вони їх не сплачують навмисно, не закривають картки в одному банку, а не відкривають в іншому. Ті, хто займається зловживанням, треба якось привести до відповідальності. Варто згадати, що подібна практика не нова для України. У 2019-му вже намагались автоматично списати кошти із несумлінних платників аліментів. Втім, спроба виявилась провальною. Причиною невдачі експерти вважають занадто повільну комунікацію між банком та державою. Відтепер сповіщення про порушників приходитимуть автоматично і списати кошти можна буде у кілька кліків. До слову, схожа система давно працює у Європі. Посадовці сподіваються, що вона має пришвидшити процес стягнення заборгованостей. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».